Так, вже з того топіку побачили, що в принципі топік не зовсім для Java, та, але яка його суть, це більше як так для загального розвитку, плюс інколи в нас є ситуації, коли на вимогу клієнта нам до веб, скажімо, аплікації, та, яка написана на Java, нам потрібно до неї додати якийсь, скажімо, новий фреймворк, який стосується веб. Ось тому сьогодні про таке. В нашій адженді це я, наприклад, перше розкажу про загальному про наш проект, на якому я працюю, які він використовує технології, про вимоги, які нам поставив клієнт, тобто що ми маємо зробити, про те, як відбувався інвестігейшн, тобто що ми побачили, як він, тобто які є рішення для цього, загальний solution, який ми використали, ну і по суті про його переваги. Ось, що стосується суто нашого проєкту, ми виконуємо роботу над кастомізаціями, але це не є кастомізація цілого продукту, ми створюємо так звані, можна сказати, додатки до існуючого продукту, які використовують Core API і працюють з ним, можна сказати так, паралельно. Але все ж таки всі вони зберігаються якби в одному контейнері. Так? Тобто ми маємо певну структуру наших папок, ми маємо певну, скажімо, структуру проекту, і це все іде в загальний контейнер, де лежить також і core, але зміни в самому core аплікації ми ніяких не робимо. Тобто ми використовуємо суто якби його кастомізацію для клієнтів. Проекти є невеликі, проекти є малі, але їх може бути багато. Хоча деколи трапляються досить великі клієнти, досить великі проекти, але зазвичай це або дуже великий клієнт, або якась власна розробка самої системи. Мінусом у нас є те, що у нас немає як такого веб-фреймворка. Тобто у нас немає Spring-а і йому подібних технологій, в нас є лише GSP, і ми з ними працюємо. Скажу найбільше, ми навіть не маємо права писати сервлетів. Тобто, тут, скажімо, є певні свої рестрикшени, які ми мусимо використовувати, і відповідно ми не можемо написати свій сервлет і через нього працювати. Ми маємо лише GSP-шку і маємо лише класичну Java, плюс бібліотеки самого проекту, які ми можемо використовувати. Також, коли ми створюємо якийсь свій кастомний продукт, ми не маємо права змінювати будь-яку конфігурацію, яка існує в core файлах. Тобто це ті файли, які стосуються, скажімо, наприклад, конфігурації сервера, тобто це WebXML, це, скажімо, доступи до баз, паролі і так далі, так далі. Тобто ми не можемо нічого міняти, можемо лише використовувати те, що дає нам наш API. І все. Ось. Також в нас немає continuous integration, наша вся збірка проекту відбувається просто створенням архіву. Тобто у нас є там написаний на NT-скрипт, який це все назбирає докупи, але тобто якогось continuous integration у нас такого нема. Та? Тобто ми не можемо це все злити автоматично на наш core і його там перезібрати і так далі. Тобто, по суті, ми збираємо такий певний пакет, та, що його відправляємо в інсталер їхній власний, він же нам його тоді вже інсталює і так далі. І, так як я вже казав, у нас є досить специфічна структура проєкту, тобто вона є визначена клієнтом, тобто проєктом і все, ми її мусимо використовувати. І в нас є специфічні security policy, які ми мусимо дотримуватись, тобто які файли маємо право використовувати, які фреймворки, бібліотеки і так далі, так далі, так далі. Тобто ми не маємо багато, скажімо, можливостей там вдавати щось нове до проєкту, те, що нам потрібно. Ось. Тек технологій у нас доволі класичний, тобто ми, в принципі, він нас в нашому проєкті всі, скажімо, девелопери повинні бути full stack, тобто вони починають працювати, починаючи з бази даних, тобто ми підтримуємо дві, це є Microsoft і Oracle, серверна частина, це Java від 6 до 8, і все це крутиться на JBoss. Клієнтська частина, це є HTML, JS і GSP, тобто стандартний стек. І supporting, це є починаючи від IE і всі інші браузери, та? Тобто Chrome, Firefox, Safari, в принципі, підтримується, але на нього ніякий акцент не робиться. Ну і слава Богу, що у нас лише IE 11, правда, доволі недавно, з минулого року. Тобто ми нарешті перестали підтримувати всі старіші IE-шки. Тепер, як ця вся аплікація у нас працює? Тобто в нас є
по суті, два так звані контейнери: є ап-контейнер і веб-контейнер. В одному з них лежать всі JSP-шки, в іншому лежать CSS і JS і додаткові всі файли, які потрібні. І це все з цих контейнерів беруться дані для того, щоб відобразити на скріні. З скрінами також є певна досить така цікава ситуація, враховуючи їхню, що стосується security policy, та, і, в принципі, досить такі старі підходи, в них є їхній головний core screen, і в ньому є фрейм, в якому грузяться всі інші кастомні скріни. Це зроблено для того, щоб можна було в нього підгружати будь-який скрін без там змін в самому корі. Відповідно, такий підхід він дещо лімітує це, наприклад, той же ж Course Policy Network, так, доступ, оскільки ми деякі ресурси, ми не можемо їх, скажімо, взяти там з того ж кору і так далі. Та? Тобто ми маємо певні тут обмеження. І ми не можемо, наприклад, маніпулювати з скріном, в якому він відкривається. Ось. Але це що стосується якби загального проекту, тобто, щоб ви розуміли, яка суть. В новій версії оцей core screen, він написаний був на Angular.js, і остання версія, яку я пам'ятаю, це було, здається, 1.5. Відповідно, після цього, коли вже вийшла нова версія, багато проєктів почали створюватись такі, які вимагали досить великих калькуляцій вже на UI. До того ми працювали більше на серверній частині, але так сталося, що чим далі, тим більше проєктів приходили такі, де вимагали дуже такого, скажімо, дуже динаміки на самому UI. Це і калькуляції, це і робота з таблицями, з даними і так далі. Так як в нас, як казав, немає якогось фреймворку, відповідно, це все пишеться в JSP-шках, і ми до цього використовували jQuery, оскільки ніяких інших бібліотек ми не мали права використовувати. Але, тобто, на щастя, скажімо, клієнт також, в принципі, зрозумів, що використовувати один jQuery насправді займає дуже багато часу для деяких проєктів. І він, тобто, поставив якби нові реквайрменти, оскільки вже core частина також використовує Angular, що ми можемо використовувати Angular, тобто для наших кастомних проєктів. Відповідно, його основною це якби причиною, це те, що зробити сам веб-девелопмент швидше, оскільки можна створювати якби свої готові модулі, просто їх використовувати і все. Тобто нам не потрібно постійно писати один і той ж самий код. Ми можемо будемо створювати свої компоненти і потім їх перевикористовувати. Наступний пункт, який він нам, скажімо так, зобов'язався використовувати, це те, що в нас має бути мінімальна кількість додаткових файлів. Тобто, якщо ми використовуємо бібліотеку Angular, значить ми маємо, тобто, буквально мінімальні додаткові файли використовувати. Тобто, у нас не має там бути додаткових ще купи бібліотек і все. Тобто, те, що нам потрібно, має бути дуже мінімалізовано, лише тільки те, що треба. Також додання Angular не мало вплинути на структуру проекту. Тобто структура проекту має залишатися такою, як вона є. Тобто максимум це щось додати, але в ніякому випадку не міняти структуру папок чи щось з нього забирати. Інший пункт це була система, це було додання вже цього Angular до існуючих проєктів. Тобто в них є багато різних кастомізацій, так, і оскільки в них зараз іде тенденція в клієнта для того, щоб ці проекти переводити вже на новіші технології, так? Тобто ще в новий дизайн і так далі, всі нові проекти, всі існуючі проекти, які вже є написані, мали мати можливість також використовувати цей Angular. Тобто, по суті, ми мали написати, крім того, якісь певні скрипти, які дозволяли додати всі необхідні бібліотеки, файли і так далі, для того, щоб це все використовувалось на існуючих проектах. Ось. Скажу так, що з нашої точки сторони, в принципі, ми були тільки раді цьому, оскільки ми розуміли, що тобто на клієнтській стороні, тобто ми можемо використовувати досить же нормальні та веб-фреймворки, тобто Angular він нас спасав від багатьох речей, які до того ми мусили писати на jQuery, та ж робота з таблицями, додавання рядків і так далі, і так далі, і так далі. І це було досить класно. Крім того, core частина використовувала вже Angular.js, вона мала величезний стек своїх компонентів, і тобто ми зрозуміли, що можемо їх, в принципі, перевикористовувати, та? Тобто ми можемо їх брати і використовувати. От. І все це було б дуже круто, якби не наступний requirement, коли кастомер сказав, подивився на версію Angular і сказав, давайте ми використаємо Angular 2. Ну, я думаю, наша реакція була зразу зрозуміла,
Тобто ніхто Angular 2 на той момент не знав. Він до того часу тільки появлявся, тобто це було з 1,5 року тому. І тобто ще не було якби взагалі на проєкті інформації, як з ним працювати, взагалі чи його можна застосувати. Але тобто, якби вимоги клієнтів були, тобто давайте ми ж йдемо на нові технології, не будемо використовувати AngularJS, переходимо зразу на Angular 2. Так? Тобто, ну, зараз він же там вже 6 і так далі. Але суть насправді зберігається, що нам ми повинні були зрозуміти, як його взагалі можна додати до цієї нашої аплікації. Що ми вперше ми замітили, те, що нам по-любе потрібно буде використовувати Node.js. Оскільки вся структура Angular зараз базується на те, що він повинен, ми повинні його скомпілювати, ми повинні його запустити і так далі. І відповідно Node.js нам дозволяє це все робити, зареанімувати ці всі скрипти і так далі. Іншим пунктом це було те, що ми повинні використовувати той же ж TypeScript. І ми розуміли, що у нас будуть додаткові файли. Крім того, ми повинні були зрозуміти, як працює процес компіляції, як це збирається і так далі. Оскільки є нові файли, нові конфігураційні файли, зовсім інша, скажімо, мова, так, це ж, в принципі, не JavaScript, який підтримується нашим проектом, а це вже TypeScript, і ми могли взагалі зрозуміти, як цим всім працювати. Перше, що ми знайшли, це те, що є така штука, як Angular CLI. Тобто вона до скоробки дозволяє це все зробити. Ми можемо запустити, подивитись, як воно працює там Hello World, він генерить весь проект і так далі. Але в ньому є один мінус, він не може бути додан до існуючих проєктів. Тобто, звичайно, його можна дати, це створивши пустий проєкт і перекопіювавши файли, але тобто, це знову ж таки додаткові, скажімо, рухи, та? Тобто, коли ми мусимо створити пустий проект, тоді перекопіювати файли. Крім того, він зразу підв'язується до репозиторіїв. Треба тоді, щоб він не підв'язувався, створювати додаткову для нього конфігурацію і так далі, і так далі. Тобто, насправді все це робиться, але пояснити це клієнту, що вам потрібно буде зробити і це, і це, і це, досить було поганий підхід, оскільки клієнт сказав, нам потрібно зробити так, щоб девелопери, які ніколи не бачили Angular в очі, навіть не замітили, що він там є на проєкті. Тобто, щоб для них це було чітко зрозуміло, і максимум, щоб вони, що вони хочуть вивчити, це TypeScript, і на ньому писати все. Інша всяка конфігурація і так далі має бути максимально, тобто має бути максимально, скажімо, оптимізована так, щоб могла використовуватися в будь-яких проєктах. І відповідно, це отой підхід, який нам не підходив. Інша ситуація, це коли ми згенерили файл, тобто запустили Angular CLI, ми побачили, що там просто величезна кількість додаткових файлів. В реальності цих файлів вони для нашого проекту вони були не потрібні, так? Оскільки Angular CLI призначений для того, щоб весь цей сервіс, та, який створюється, він буде запускатися окремо на власному сервері і буде працювати з іншими ресурсами, використовуючи там API і так далі. В нашому випадку це не підходило, оскільки ми це все мусили тримати в одному контейнері і так далі. Так я вже казав, проблеми з важкою конфігурацією Angular CLI нам також не підходили. В кінцевому результаті, ми коли попробували все ж таки зібрати цей проект докупи і запустити, ми натикнулися на таку річ, як проблеми з тим, що, як я казав, у нас сторінка грузиться в iFrame, і Angular почав казати, що він не може доступитись до деяких ресурсів. Це була проблема в тому, що коли Angular компілюється, він всі HTML файли також заганяє в JavaScript і пробує з ними працювати через load. Тобто в Кроновський Security Policy і Security Policy, яке сам iFrame з браузером, тобто нам по суті давав, ми не змогли, тобто так і загрузити ці файли, тобто ми не могли до них доступитись. Єдине рішення це було ці ж HTML сторінки також докопійовувати до ресурсів, і щоб вони там лежали, тоді вже він міг до них доступитися. В класичному варіанті компіляції воно не працювало. Тобто, ну, от, наскільки я вже потім про це прочитав, насправді це все можна було переконфігурувати, але знову ж таки це додаткові зміни в конфігурації.
І, так як я вже казав, з деплойментом у нас були проблеми, тому відповідно ми вирішили від Angular CLI відмовитись. Ми дослідили таку штуку, що можна використовувати Angular плюс Gal плюс System.js. То по суті ми робили те ж саме, що робить Angular CLI, але вручну і лише з тими стеком технологій, який нам був необхідний. Це насправді дало нам можливість до того, що в нас була досить проста конфігурація, мінімальна кількість додаткових файлів. Ми могли використовувати додаткові плагіни, оскільки вони всі підв'язані під якраз під Gulp, і ми, тобто це його плагіни, відповідно, ми могли менеджити наші файли, копіювати, міняти і так далі, тобто практично не використовуючи якихось ще додаткових тузів, та, тобто все в одному. Досить простий момент, процес компіляції, насправді один таск. Він нас компілить весь проект, він може перекопійовувати всі папки, куди нам потрібно, і це все робиться в одному скопі, тобто цієї компіляції, цього всього таску. Детальніше я потім розкажу, як воно працює і так далі. І найбільшим плюсом це було те, що ми могли додати його практично до будь-якого проекту. Так? Тобто нам не потрібно було генерити Angular CLI для кожного проекту, нам не потрібно було запускати скрипти. І так далі, так далі, так далі, кожен раз. Ми могли створити просто набір файлів, які звичайним копіюванням могли перекопіюватися до існуючого проекту. Запускався лише npm install, який підтягував необхідні бібліотеки з Node.js, ну, тобто для NodeModels, і все. Тобто на цьому закінчувалася вся підтримка, тобто, яку нам необхідно було, тобто, надати клієнту, щоб він запустив в себе. По суті, сорси, так? Тобто, бо для продакшену нам хватало лише кілька файлів, які робляться для в продакшн блоді. Щодо цих файлів, так як я казав, які нам потрібно було додати, це є конфігурація для gulp файлу, це є package JSON, це є стандартний файл, який тримає в собі список всіх бібліотек, які необхідні для цього проекту. Це є і gulp, і Angular, та і так далі. Також ми використали такий плагін, як plugin text. Це те, що я казав, для того, щоб взяти наші HTML сторінки і передати їх в нас, записати їх в JS файл просто як стрічку. Так? Тобто ми не використовували ніякого load, ми наш JS файл прямо тримав в собі весь HTML, як весь HTML template, просто як стрічку. Відповідно, ми не мали ніяких проблем з на iframe, з те, що він через CrossPoint з Origin не може доступитися до якихось ресурсів. Та як я сказав, що ми використовували System.js, є System для нього конфігурація, вона також доволі дуже проста і читабельна. І стандартно, це оскільки ми використовуємо TypeScript, нам потрібно мати файл, який використовується для його конфігурації. Ось. Тепер, якщо більш детально про ці самі файли. Тобто пакет JSON, він собі тримає, як казав, лише список бібліотек. Тобто це є весь файл, який ми використовуємо практично для будь-яких проєктів. Єдині моменти, це може щось додаватись, забиратись і так далі, в залежності від специфіки проєкту, якщо нам потрібно якусь додаткову dependency. Але практично в 90% проєктів, де ми його використовуємо, тобто ось такі package файли ми і використовуємо, так? Тобто без ніяких змін. Конфігурації для TypeScript також вони без змін. Вони всюди використовуються і ну, поки що ні на одному проєкті ми їх не міняли. Plugin.js це плагін для System.js, який дозволяє, як я казав, скопіювати цей HTML-код в сам JavaScript і зберегти його як просто стрінгу. Насправді, ці кілька рядків це є весь плагін, тому відповідно назві створиться в окремому файлику. Проте при потребі він може бути доданий до існуючого, скажімо, якогось вже файлу, який вмістить в собі певні дані. Та? Тобто якісь вже функції, методи, які використовуються в проєкті, може бути перекопійований туди і просто викликати звідси. Тобто це не є проблемою. Що стосується System.js конфігурації, вона також досить проста. Це є стандартний JavaScript файл, який має буквально кілька категорій, які нам необхідно використовувати. Перше, це є доступ, де в нас лежать Node Modules, так? Тобто ми просто визначаємо. Відповідно, ми можемо їх тримати будь-де, в будь-якій папці.
тут нам необхідно лише сказати, де вони лежать. Так? Відповідно, це є досить зручно і досить очевидно. Інша ситуація – це те, де в нас лежить app folder, тобто це є папка, в якій створиться весь Angular код. Також будь-які пази можемо тут використовувати. Далі це те, що ми повинні вказати, де в нас лежать всі наші бібліотеки. Ті бібліотеки, які ми підключали в package.json, ми повинні їх також підключити. Плюс це є jQuery, і цей же ж текст і так далі. Тобто ми це все дуже легко підключаємо. І наступний пункт – це є package, це для деяких dependency, які автоматично не можуть бути визначати, де у нас, який саме файл їм використовувати. Ми маємо ось цей package контейнер, та в якому ми це все тримаємо. Тобто для нашого випадку, крім того, ми ще мусимо прописати, де в нас лежить наш main.js. Ну, це стандартна конфігурація для Angular проєктів. Тобто, тому тут з тим ніяких проблем бути немає. Тепер, що стосується самого gulp файлу. Він в собі, як вже казав, містить набір тасків, які нам необхідні для того, щоб збілити цей весь наш проєкт. Він може працювати як з TypeScript, він має власні вбудовані свої фреймворки і можливості, так, і він може викликати інші додаткові, скажімо, команди. Так? При потребі ми можемо тут спокійно викликати якусь команду з командлайну і її також використовувати, тобто, щоб мав максимально автоматизувати процес. В даному випадку ми тут, для прикладу, показуємо лише просто таск, як ми можемо, наприклад, очистити наш існуючий TypeScript, та? Тобто нам очистити і потім його назад зібрати, так, оскільки після компіляції в нас все одно появляються JavaScript файли. І далі є написані таски, які дозволяють дуже легко це все зібрати докупи в один файл. Тобто є в нас такі таски, які називаються bundle, і вся його задача це те, щоб взяти нашу GSP, так, замінити в ній, де в нас лежать наші два файлики, які будуть скомпілені, і це все, наприклад, перенести в папку dist. Так? Тобто далі вже можемо і перекопіювати, куди необхідно. Що стосується самих тасків, це є в нас цей builder, який йде від System.js, і він може нас зібрати весь наш пакет, тобто всі наші require бібліотеки, всі додаткові ресурси просто в один файл. Він розділяє, його рекомендують розділяти на два, тобто це є перший вендор, другий main. Різниця в них яка? В вендорі ми тримаємо додаткові бібліотеки, а main це є наш, по суті, основний проект. Ось насправді і все. Хоча в main треба розуміти, що коли ми компілюємо наш проект, всі Angular dependency також йдуть в main, оскільки вони є required і всі вони підуть до вендорі, будуть лежати лише додаткові бібліотеки, які, наприклад, використовуються. Як тепер виглядає, наприклад, сама GSP-сторінка після того, коли ми запустили весь цей код? Вона має в собі, тобто це та сторінка, яка є до того, коли вона буде скопійована в dist, так? Це та, яка ми мусимо тримати в наших сорсах до компіляції. Насправді вона в собі має просто два блоки. Перший це є для того, щоб запустити будування нашого вендора, інший це є для самого main. Тобто після цього, коли ми запустили скрипт, в нас в dist буде всього-навсього три файлика, і ось в XML, в GSP у нас буде лише ось ці два рядки додані. Тобто всі інші рядки будуть замінені, і оце все буде результат. Тобто в кінцевому результаті ми просто можемо скопіювати оці три файли будь-куди в нашій аплікації, і вони будуть працювати. Так? Тобто, по суті, у нас немає ніяких тут з цим ніяких проблем. Крім того, ми можемо, так на наприклад, я казав, що в нас JS-файли лежать в іншому контейнері, ніж GSP, в нас просто тут написаний зовсім інший шлях, і він доступається до файлів, які лежать зовсім іншому контейнері. І також це все працює без будь-яких проблем. Наступною перевагою використання такого підходу це є в дебазі нашого коду на Angular. Так? Тобто, оскільки код пишеться на TypeScript, потім він компілюється в JavaScript, і цей скомпільований JavaScript дебажити практично нереально. Тобто, великою перевагою такого підходу є те, що ми в систему, коли ми робимо
компіляції, можемо вказати використовувати source map. І після цього, коли ми запускаємо нашу аплікацію в дебазі, в браузері, ми можемо бачити всі бібліотеки, які підтягуються, і весь всі наші сорси в TypeScript, так? Тобто ми можемо спокійно дебажити наш TypeScript код, і нам не потрібно дивитись, тобто лізти, шукати в вже скомпільованому JS файлі, де який рядок у нас не працює. Ось. Тобто ось тут наш спап це HTML лежить якраз у ці три файли, про які я казав. Проте, як бачите, додатково ми в браузері бачимо повністю всі сорси, які ми використовуємо для того, щоб це все дебажити. Також скажу, що в нас на проєкті, оскільки є ситуація, коли ми не можемо розуміти, чому в клієнта, наприклад, деяка річ не працює на саме клієнтській частині та саме браузері, ми маємо додаткові проперті, які дозволяють нам міняти який файл, з якої, скажімо, папки використовувати. Так? Тобто у нас є одна GSP-сторінка і чотири файли. Оці, наприклад, два файли, вони є збілдені без source map, для того, щоб вони були мінімальні і швидко грузилися на клієнт. Проте паралельно з ними ще збираються ще два файли, які містять в собі source map, тобто, щоб ми могли їх спокійно дебажити без аналізу цього коду, який є в JS. І тут в нас просто стоїть умова, яка вибирає, який саме файл нам використовувати. Ось. Тепер, якщо хтось працював з стандартним, ну, якщо хтось пробував працювати з Angular, то він, напевно, бачив ось такий код, тобто це є стандартний компонент, який створюється, яка тут в ньому, по суті, відмінність від стандарту. Лише те, що ми використовуємо ось такий запис. Тобто ми не використовуємо темплейт URL для доступу до самої HTML-сторінки, ми використовуємо просто темплейт і require з цим плагіном текст. Тобто замість цього рядка, коли все скомпілюється, буде просто вставлено стрингова стрічка, в якій буде міститися весь HTML. Тобто, а не він буде лежати, скажімо, в файлі десь знизу і так далі. Оскільки, коли воно компілиться, воно все одно збирається в один файл. Ось це ж то, що стосується самого Angular. Крім того, ми переконались, скільки на це було критично, як він буде працювати, наприклад, на GSP і з GSTL. Насправді ніяких тут проблем взагалі немає. Тобто ми спокійно можемо доступатися до глобальних змінних JavaScript-ових з Angular. Тобто, наприклад, тут ми маємо наш Action Global Map, в якому ми, наприклад, в даному випадку сторимо різні глобальні зміни для різних екшенів. Крім того, ми маємо, наприклад, local strings. Тобто, оскільки в нас використовуються певні свої property теги для того, щоб витягати стрингові значення з сервера, так, ми їх мусимо використовувати лише через GSTL. І так як на JavaScript ми не можемо їх викликати, всі вони по нас ініціалізуються на GSP-сторінці. Відповідно, ось цей запис, це є запис з GSTL, він спокійно сюди інсертить текст, який витягається з property файлу, і все. Тобто ми на нашій GSP-сторінці та на головний індекс GSP ми можемо ініціалізувати всі дані, які нам потрібно, так? Тобто всі меседжі, всі додаткові змінні, параметри і так далі. І це все потім запустити на тобто і це все потім використовувати вже на самому Angular. Крім того, ми можемо, використовуючи скриплети, витягати дані з стандартних класів та джавішних і все. Ось тому, що стосується загального такого підходу, ми переконалися, що він працює. Це насправді була дуже велика перевага, оскільки якби в нашому випадку ми би не змогли цього використовувати, взагалі вся підтримка Angular могла би просто розвалити, оскільки ми би не змогли витягати просто ті дані, які ми маємо лише на нашій GSP-сторінці. Це якби підхід самої структури проекту, і тут, на жаль, змінити ми нічого не могли. Що стосується цього local strings, та, який оголошений, для прикладу, можу показати, як ми його використовуємо в самому Angular. Ми маємо створений сервіс, який витягає, по суті, оцей об'єкт з window, і все. Тобто далі вже можна писати будь-який код, який нам необхідний для роботи з цією зміною, і все, може витягати будь-які проперті, які у нас є ось тут.
Так, тобто це стандартний JSON-об'єкт. І тепер можу скажемо, давайте тоді вже про самі переваги цього всього підходу, так? Те, що було додано. Перше, це те, що такий підхід він дозволяє додати Angular до практично будь-якого проєкту, так? Тобто, оскільки, наприклад, у вас є якийсь веб-проект, він написаний на Java, чи може бути навіть в принципі на іншій мові, і клієнт вимагає, наприклад, що він хоче використовувати Angular, так? І ви розумієте, що класичний підхід, де вам потрібно створити новий для повністю сервіс, який буде працювати з вашим, наприклад, через REST API, ви не можете. А ви повинні його додати до існуючого проекту, інтегрити його в цей проект, щоб всі файли лежали, скажімо, разом і так далі. Такий підхід тут буде працювати. Крім того, він додає лише кілька додаткових файлів, так? Тобто, як я показував, лише 5 додаткових файлів нам потрібно використати для конфігурації TypeScript і System.js і так далі. Тобто нам не потрібно створювати величезну кількість файлів, які, наприклад, потім знову ж таки потрібно переносити в репозиторій, пояснювати, що це за файли, для чого вони потрібні. Проблеми знову ж можуть бути security, оскільки чим більше файлів і більше незрозумілих технологій використовується, знову ж це так само проблема для того, що клієнт може сказати, це є ризик по security, я його використовувати не буду, так? Тому що він повинен знати, чи такий підхід для нього є безпечний. Оскільки, якщо клієнт не має ніяких експертів, які працюють з Angular, тобто він буде оцінювати лише по загальних відчуттях і так далі, та? І те, що скажуть девелопери з його сторони. Також конфігураційні файли, як я вже казав, ми можемо їх перевикористовувати. Тобто ми можемо створити собі темплейт конфігураційних файлів і просто перекопіювати в проекти, де нам потрібно їх використовувати. І це все призводить до дуже простої конфігурації. І заключенням це є те, що ми можемо дуже легко дебажити наш код, і ми не маємо ніяких обмежень в плані Angular, так? Тобто ми можемо повністю використовувати весь функціонал, який нам дає Angular, і в той же час ми маємо дуже мінімальну кількість файлів, дуже мінімальну кількість додаткових залежностей і так далі. І це все легко, тобто можна пояснювати клієнту, як це все працює, чому, які переваги і так далі. Ось. Ну, і так як я казав, тобто суть цієї презентації це була така досить просто ознайомча, та як загальному при потребі можна додати Angular до вже існуючого проекту, коли вам його потрібно додати, коли вам не потрібно багато часу на, коли ви не маєте багато часу на те, щоб створювати цілий, скажімо, новий сервіс, а просто прикрутити його для того, щоб, наприклад, там використовувати певні якісь функції, які для нього є необхідні. Ось, ну, на цьому, в принципі, все. Так, дякую за увагу і питання.